Викриття наркоділка в Одесі. Поліцейські починають здалеку. Отримали інформацію про те, що на територію одного з приватних будинків здійснено незаконний посів рослин конопель. Посіяти посіяли, а зібрати не вдається. Ось поліцейські нещодавно руйнують наркосад, який організували в приміщенні. Воно не злецьке оснащене. Ультрафіолетові лампи, система зрошення та датчики температурного режиму. 42-річний затриманий знається на вирощуванні канабісу. Вже навіть встиг відбути покарання за злочини, пов'язані зі збутом наркотиків. Ну що я скажу? Виноват. Виноват, як би, ну, пойміть, ну... Скільки у вас кустів рослинної коноплі було з'ято? Сьогодні сотрудники з'яли 105 кустів коноплі. А ще готова марихуана. Поліцейські мають намір доводити, що така собі фермерська діяльність чоловіка була незаконною.